А от за підрахунками Сергія Капліна, через запуск Росією нових транзитних газових шляхів, зокрема Турецького потоку, Україна втрачатиме близько 20 мільярдів гривень щороку. На думку голови Конфедерації профспілок, енергетична сфера потребує негайного втручання держави, зокрема створення українського європейсько-російського консорціуму для подальшої експлуатації ГТС і підписання угоди про пряме постачання газу. Що в цій ситуації потрібно робити? Негайно змінювати енергетичну стратегію. Підписувати угоду про єдиний консорціум між Європою, Росією і Україною. Домовлятися про конкретні, високі, великі обсяги перекачування газу через нашу газотранспортну систему. Підписувати напряму договір на постачання газу за ціною на 30-40% нижчу, ніж зараз. І рятувати національну економіку. І головне, рятувати простих людей, які сьогодні сплачують більше 60% своєї зарплати за комунальні платежі.